Протести у Білорусі спалахнули із новою силою. Люди збурилися після смерті 31-річного Романа Бондаренка. Вони переконані, чоловіка забили силовики. Його затримали, бо захищав червоно-білий прапор опору. Відвезли у відділок, а потім лікарня, операція і смерть. То влади своя версія, мовляв, Роман просто випив зайвого. І це розгнівало протестувальників іще більше. Що відбувається на вулицях Мінська, Ганна Гороженко покаже. Про смерть Романа Бондаренка, відлупцьованого за однією версією спецпризначенцями, за іншою тітушками, а потім іще добитого у відділку, стало відомо вчора ввечері. Люди відразу ж потяглися до будинку, де жив чоловік. Він розташований біля площі Змін, символічного місця серед багатоповерхівок, де збирались опозиціонери. Сюди з учорашнього вечора несуть квіти та свічки. Люди вимагають покарати винних у вбивстві. Серед останніх слів Романа були «Я пішов». Їх він написав у чаті мешканців будинку, виходячи з квартири. Загиблий одним із перших помітив приїзд силовиків, які взялися знімати опозиційну атрибутику. Нині фразу Романа скандують мітингувальники, закликаючи інших виходити на акції проти режиму Олександра Лукашенка. До прихильників опозиційних сил уночі звернулась і кандидатка на президентське крісло, якій довелося виїхати за кордон, Світлана Тихановська. Мы знаем, что никогда не будем подчиняться тем, кто готов убивать нас. Мы будем выходить на протесты. Мы будем усиливать забастовки. Мы будем лишать режим средств к существованию. Роман Бондаренко – колишній військовий внутрішніх військ, а ще він навчав малювати дітей. Робить чоловік дуже спокійний. Он никогда не лез ни в какие конфликты. Даже в семейных отношениях он был очень спокойный и воспринимал все всегда с положительной стороны, с юмором. Я дуже сподіваюся на те, що справедливість восторжествує. Роман Бондаренко став четвертою жертвою протестів у Білорусі, про яку відомо широкому загалу. Щоправда, десятки людей і досі вважають зниклими безвісти, а тисячі сидять у в'язницях. Щодня оголошують нові вироки учасникам акцій. Учора стало відомо про ув'язнення на місяць Ольги Хижинкової, міс Білорусь 2008. Від ранку з вимогою покарати винних у вбивствах і звільнити політичних бранців білоруси збираються на вулицях різних міст. Вони влаштовують живі ланцюги. У Мінську в обід один із таких мітингів розігнали правоохоронці. Акції проти обрання президентом Олександра Лукашенка тривають у країні з 9 серпня. Ганна Гороженко, програма «Вікна», СТБ. Україна солідарна з ЄС та засуджує вбивство білоруса Романа Бондаренка. Про це заявили у вітчизняному МЗС. Написали, цитую, «Вбивці мають бути неодмінно покарані, а ті, хто їх покриває, засуджені усім демократичним світом».